черешні, полуницю та малину – ці літні смаколики ми чекаємо цілий рік. Та чи вдасться придбати їх за адекватною ціною? Все це зумовлено дефіцитом врожаю. Він виник через несприятливі погодні умови. В Асоціації розвитку садівництва кажуть, що весняні заморозки і літні дощі призвели до того, що черешень немає. Відповідно, і ціна на них тримається від 70 до 90 гривень за кілограм. Ну, черешенька, якщо вона хороша, велика, то її ціна, звісно, 70-80 за кілограм. Але це черешня хороша, без червічків. Є ще маленька черешня, вона дуже м'ягенька така, її ніхто не хоче брати, її не на стіл не поставиш. Ну, така черешня 30-40 гривень за кілограм. В зв'язку з тим, що були дощі. Продавці запевняють, що цьогоріч черешень катастрофічно бракує. Адже попит на ягоду є, але забезпечити всіх покупців вони не в змозі. Попит є, але ж її немає стільки, скільки навпаки попиту має на черешню. Навпаки черешні не вистачає. Якщо клубніки забагато, то черешні не вистачає. Торговці кажуть, що подібна ситуація може виникнути із урожаєм груш. Вони також постраждали через весняні заморозки.